Конституція України є однією із найкращих у світі, на думку багатьох експертів, зокрема і міжнародних. Вона втілює принципи свободи, справедливості та демократії. Її недоторканність і захищеність стають гарантом прав і достоїнства громадян, забезпечуючи гармонію і розуміння в нашому суспільстві. Українська Конституція є вічним фундаментом, що визначає шлях до розвитку і процвітання нашої держави. А чи знають Конституцію дніпряни? Та що вони про неї думають? Нумо дізнаватись. Не дуже, тому що я не займаюся якоюсь політичною чи якоюсь іншою складовою в цьому житті. Наша Конституція зроблена досить демократично, ліберально, і я думаю, що занадто багато дозволяється суспільству. Критикувати не нам, не з нашим умом. От, там є великі люди, що сидять в Верховній Раді і до того, як сиділи. От, вони її робили, вони знають, що роблять. Я думаю, так. Що сказати? А так Конституція – це хорошо, як вона є в державі. Я знаю, що сьогодні День Конституції – це важливе свято. І я не знаю на пам'яті Конституцію України, але після цього інтерв'ю обов'язково піду і передивлюсь її. Я знаю, що сьогодні День Конституції України. Я не знаю, чи це положення в Конституції чи ні, але мені дуже подобається це положення, що громадяни України не повинні знати інших мов, типу, вони не зобов'язані знати інших мов, окрім державної. І мені дивно те, що від нас завжди вимагає, по умовчанню ми повинні були знати ще одну мову. І, типу, коли ти кажеш, що я не розумію там російською, тобі, типу, ти що, дивна чи ще, мені, типу, подобається це положення. І мені трохи дивно за те, що ми не опиралися на це положення. Я її так повністю не читав, не знаю. Ну, вважається одна із самих кращих в світі. У мене вдома є книжечка «Конституція», але я її не досконально знаю. Знаю декілька статей, але не на пам'ять. К сожалению, я не знаю всіх статей. Но с учетом того, что Конституция давно была написана, я считаю, что необходимо пересматривать какие-то статьи с учетом наших реалий и вносить какие-то правки, чтобы это было современно. Читал я ее очень давно, так что уже не помню, но вроде совсем был согласен, когда читал. Я її не дуже гарно знаю, але погоджуюсь зі всім те, що я там знаю. Треба соблюдати ті правила, які в ній є, і менше чого змінювати. Тоді ми будемо придержуватись певної якоїсь там ідеології, якихось принципів, і будемо розвивати те, що в нас є, і наше право, нашу свободу.